Прайм вечір. Акценти. Ведуча Юлія Найда. Так, ви слухаєте «Прайм вечір. Акценти», Українське радіо «Чернігівська хвиля», в студії Юлія Найда. Нагадую, що сьогодні 11 травня. Щороку в останній тиждень квітня в усьому світі проводять Всесвітній тиждень імунізації. Про це, зокрема, йдеться на офіційному сайті Національної служби здоров'я України. В наших програмах ми вже неодноразово говорили про вакцинацію, про чини, затверджені у 2018 році Міністерством охорони здоров'я України, календар профілактичних щеплень. Ми говорили про такі хвороби, як кір, дифтерія, правець, вакцинація від яких входить до цього календаря. Ми також говорили і про грип та щеплення від нього. До речі, грип не входить в календарний перелік хвороб, тому щеплення від нього є рекомендованим. А от від яких ще хвороб лікарі радять робити щеплення і чому? Про це сьогодні ми будемо говорити з нашою гостею. Гостя нашої студії сьогодні – це Любов Неконець, імунолог Чернігівської дитячої поліклініки номер 1. Вітаю вас, пане Любове. Доброго дня. Також сьогодні в програмі ви почуєте коментарі лікаря-ветеринара. Але спочатку нагадаю, що ви можете слухати нас на Українському радіо на частотах Чернігів 98,2, Прилуки 105,7, Бахмач 91,5, Новгород-Сіверський 101, Сосниця 103, Короб 101,6, Варва 104,4 і Холми 106,FM. До речі, спостерігати за нами ви можете на офіційних сторінках Українського радіо «Чернігівська хвиля» на каналі YouTube. Пані Любове, а скільки взагалі, от ми сьогодні говоримо про рекомендовані вакцини, згадуємо ті, які треба робити за календарем щеплень, скільки взагалі за життя людина має зробити і обов'язкових, і рекомендованих вакцин? Ну, кожна країна пише для себе календар щеплень. Це залежить від багатьох факторів, але ж, по-перше, це залежить від економічного стану країни. В Україні запропонована обов'язкова вакцинація проти 10 інфекційних хвороб. Ви знаєте добре, це туберкульоз, дифтерія, правець, поліоміеліт, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція тип Б і вірусний гепатит Б. І кожна людина, згідно нашої Конституції, має право бути здоровою від цих вакцин-керованих захворювань. Але ж наш календар пропонує ще і зробити рекомендовані вакцини за станом здоров'я людини, в зв'язку з тим, що ці вакцини мають сертифікати на їх використовування у нашій країні, мають дозвіл на реалізацію їх. І тому кожен лікар, який займається щепленнями, а у нас щепленнями займаються загалом це лікарі первинної ланки, педіатри, терапевти, сімейні лікарі. Але ж і вузькі спеціалісти теж знають свої категорії хронічних хвороб, яким запропоновано згідно за станом здоров'я додаткові щеплення. А ось ці рекомендовані щеплення, вони обов'язково всі мають бути зроблені, чи тільки в якихось певних випадках? Вони повинні бути зроблені, запропоновані лікарем, якщо людина має хворобу, згідно якої потребує додаткового захисту від інфекційного захворювання. Але ж якщо людина має бажання вакцинуватися, тому що у нас ця вакцина є в аптечній мережі, і люди знають, що є можливість бути здоровою від тої чи іної вакцин-керованої інфекційної хвороби. Бо у ці хвороби, які профілактуються методами вакцинації, це дуже важкі. Ну, ми про них будемо окремо про кожного говорити сьогодні. Скажіть, скільки ваших пацієнтів згоджується робити рекомендовані вакцини? Як ви знаєте, що я працюю не тільки дитячим імунологом, а ще я працюю на первинній ланці як лікар-педіатр. Я пропоную своїм пацієнтам дуже широко, кожному батькам, кожній дитині додаткове щеплення, тому я знаю, як це важливо бути здоровим у сім'ї. У мене, наприклад, майже кожна третя, четверта дитина вакцинується додатково рекомендованими вакцинами. І батьки погоджуються, бо це дуже важкі хвороби, і дитина буде мати добру якість життя. А батьки ваших пацієнтів маленьких, вони також роблять собі додаткові щеплення за вашу рекомендацію? Так, проти грипу, наприклад, проти папіломовірусної інфекції, бажають, проти пневмококової інфекції,
деякі батьки погоджуються на додаткові щеплення. І от перед тим, як ми почнемо говорити про кожну хворобу окремо, від якої рекомендовані щеплення все ж таки пропонують лікарі робити, я хотіла би трішки торкнутися статистики. Ми телефонували в лікарні, в Чернівській лікарні, і цікавилися, чи є офіційна статистика щодо рекомендованих щеплень. Нам, наприклад, в 3-й міській лікарні розповіли, що ведеться офіційна статистика лише щодо такої вакцинації, наприклад, як грип. Це з рекомендованих вакцин. А от щодо решти, то вже такої певної офіційної статистики немає. Також нам це пояснили і в дитячій лікарні. Сказали, що лікарі окремо ведуть таку статистику кожен для себе. Вона є, але офіційно вона не затребувана. І от, наприклад, в 3-й міській лікарні було лише 2 звернення, наприклад, щодо щеплення від менінгіту. Це щодо дорослих. На вашу думку, чому рекомендовані все ж таки офіційно не затребувана, статистика по ним? Ну, тому що статистика ведеться тільки у тому випадку, коли закуповля вакцини йде за бюджетні кошти. І ці кошти відслідковуються використання цих бюджетних коштів на вакцини. А тут вже вона поштучно, якщо можна сказати, замовляється. Так, поштучно. І отже, ми переходимо, власне, до хвороб, від яких рекомендовані вакцини пропонують лікарі. Пневмокок або пневмококові інфекції. Що це за інфекція? Як вона потрапляє до організму? Пневмококкова інфекція – це хвороба, яка викликається бактерією пневмокок. І має вона дуже важливе значення у захворюваності і летальності у дітей до 5 років. У багатьох країнах світу, Західної Європи, Сполучених Штатах Америки, Ізраїлю, вона є обов'язковою. Тобто це правда, що за статистикою, діти до 5 років – це великий відсоток летальний. Це дуже великий відсоток. Я скажу вам більше. У нас в Україні були проведені такі досить серйозні клінічні дослідження на носійство пневмококу у ротоглоті у дітей в дитячих колективах. І по цих результатах вже ясно, що кожна друга дитина, яка ходить до дитячого садка, вона є носієм пневмокока у ротоглоті. А якщо людина є носієм, то висока вірогідність того, що в неї виникне інвазивна, тобто серйозна хвороба, викликана цим збудником. Бо якщо дитина інфікується, наприклад, банальним застудним захворюванням, іде реактивація пневмококою, і пневмокок зі слизової оболонки ротоглотки потрапляє в кровоток і викликає вже такі серйозні хвороби, як пневмонію, запалення легень. Які ще хвороби може викликати? Гнійний менінгіт, бактеріемію, запалення середнього вуха, це гнійний отит, чи синусит. Це досить серйозні хвороби, які потребують використання антибіотиків. А зараз у нас ера антибіотикорезистентності. Це означає, що не усі збудники мають чутливість до антибіотиків. І зараз задача кожного лікаря, згідно рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, як найменше використовувати засоби антибіотиків в лікуванні хвороб, а щоб їх менше використовувати, треба вакцинувати людей, щоб цю антибіотикорезистентність знизити. І була можливість лікувати ті хвороби, від яких немає вакцинації, а проти пневмококу є вакцинація. Це дуже добре, коли людина вакцинована. І в теперішній час у нашій країні є різні види пневмококової вакцини. Це є вакцини, які використовуються вже у немовлят, у дітей до року. І є вакцини, які використовуються з 2 років і у дорослих теж.
Дорослі також можуть бути вакциновані, уражені такою інфекцією. Безусловно. Групами ризику це є літні люди віком 65 років і старші. Люди, які проживають у домах для престарелих людей. Люди, які мають серйозні хронічні хвороби, наприклад, туберкульоз, ВІЛ-інфекція, онкологічні захворювання, серцево-судинні, наприклад, цукровий діабет, да, захворювання бронхолегеневої системи, бронхіальна астма, хронічний бронхіт. Серед дорослих це велика група людей з хронічним обструктивним захворюванням легень. А вагітні? Ну, вагітні не підпадають під групу ризику попневмококової інфекції. Це... Ну, і, безусловно, це діти. Це діти. І тому рекомендується вакцинація дітей до 5-річного віку. Бо пневмококи є головним чинником захворюваності і летальності, тобто смертності у дітей до 5-річного віку. Наскільки така вакцинація є... Якісною, дуже ефективна. Якщо говорити про кон'юговані пневмококові вакцини, у нас на ринку України вони представлені двома вакцинами. Превенар-13 називається британська вакцина і бельгійська вакцина Синфлорікс. Вони є в аптечній мережі. І лікарі, які заінтересовані в щепленні дітей, з груп ризику і взагалі дітей молодшого віку, вони пропонують батькам купляти за рецептом ці вакцини. У нас у місті Чернігові вони є. У всіх регіонах України вони є. І інша вакцина, яка дозволяється для використання у дітей старших 2 років і у дорослих, це французька вакцина «Пневмо-23». І дуже взагалі... якісні вакцини, дуже ефективні. Люди, які щеплені цими вакцинами, я маю на увазі кон'юговані вакцини у дітей, які використовуються, формують протективний імунітет на 10-річчя. А взагалі, як часто треба щепитися такою вакциною? Кількість доз залежить від початку вакцинації дитини. Чим менше дитина, тим більше доз треба використовувати. От, наприклад, дозволяється вакцинація вже 6 тижнів життя. Це 1,5 місяця дитині, немовляти. І тоді в цій ситуації 3 дози дитина повинна отримати з інтервалом у місяць до року і 4-та доза після року. 4 дози. 4 дози. Це кон'югованою вакциною. А потім вже дозволяється після 2 років використовувати неконюговану вакцину «Пневмо-23». І 2 рази, згідно рекомендацій, з інтервалом у 5 років. Так, якщо так людина буде щеплена, в неї ніколи не буде пневмококового важкого захворювання. Тобто, все ж таки, ви настоюєте на тому, щоб робити таку вакцинацію у дитинстві? Обов'язково. Усі країни вже на своєму досвіді і на своїх клінічних дослідженнях довели, бо ці вакцини використовуються вже давно. От в 2000 році була зареєстрована перша пневмококова кон'югована вакцина в Сполучених Штатах Америки, семивалентна, куди входили 7 різновидів пневмококу. І потім у 2009 році була затверджена 10-компонентна вакцина. І вже тривалий час пройшов для досліджень, діти перестали хворіти на важкі хвороби і помирати. І ось ця кількість компонентів – це і є ефективність вакцини, так? Це і є ефективність, бо оці компоненти, які входять до вакцин, вони протектують, профілактують важкі захворювання у дітей до 5 років. І запитання ще раз нагадайте, будь ласка, як передається ця вірус? Інфекція повітряно-крапельним путем і контактним і теж. Контактним. І контактним. Два путі передачі цієї інфекції. Ви зазначили вже, що відсоток летальності після таких інфекцій, він є високим, так? Да, є високим. Це головний збудник летальності у дітей до 5-річного віку серед бактерій. І от щодо ураження, наприклад, щодо менінгококової хвороби, інфекції, так?
це також збудниками є пневмококові інфекції. Пневмококи викликають запалення мозгових оболочок, яке називається менінгіт. Менінгіт. Але ж збудником менінгіту можуть бути і інші бактерії. Угу. Наприклад, менінгокок, який ви зараз упомянули. Менінгокок. Ну, але ж це вже інша бактерія, інший мікроб. А ми зараз говоримо про пневмокок. І от ми перейдемо до наступного, але за хвилину. Добре. Прайм-вечір акценти. Ведуча Юлія Найда. Ми продовжуємо нашу розмову, і ми знову в прямому ефірі. Слухайте Українське радіо, Чернівська хвиля, програму «Прайм-вечір акценти». Для тих, хто щойно до нас приєднався, зараз ми говоримо про вакцинацію і про те, які щеплення не є обов'язковими, але лікарі радять їх робити. Ми продовжуємо розмову нашу, і от щодо наступної хвороби, від якої слід робити щеплення, це паліміовіруси, так? Папіломовіруси. Папіломовіруси, yeah. Вибачаюсь. Папіломовіруси – це також інфекції. Це інфекції. Що це? Папіломовіруси – це віруси, яких дуже багато серотипів, більше 100 різновидів цих папіломовірусів, але є такі, які викликають онкологічні захворювання. І це дуже високий відсоток серед усіх онкологічних захворювань. Вони являються збудником онкологічних захворювань, таких як рак шийки матки, наприклад, рак прямої кишки, рак слизової оболонки ротової порожнини. І людство має профілактичний засіб, вакцину, яка так і називається, проти папіломовірусної інфекції. Вірус потрапляє в організм людини контактним і статевим путем. Це такі головні путі передачі інфекції. Якщо говорити про захворювання жіночої статевих органів, про рак, про дисплазії шийки матки, про онкологічні захворювання пихви, вульви, то є це онкологічні штами є папіломовіруси. 16-й, 18-й, які складає 70% по причинах онкологічних захворювань жіночої полової статевої сфери. І вони входять у склад вакцини. Це туди входять декілька протеїнів віруса. Угу. І після введення вакцини формується захисний імунітет. І жінка після вакцинації такою вакциною не має таких проблем зі здоров'ям. Все ж таки, це більш щодо дорослих, так, ці інфекції? Так, бо папіломовіруси можуть бути як онкогенними штамами, так і доброякісними. Вони можуть викликати такі доброякісні захворювання, наприклад, як канділоми статевих органів, канділоми анальних органів, канділоми бородавки, наприклад, на шкірі. Це теж викликають папіломовіруси. Пане Любове, а оце правда, що якщо людина курить і у неї виявляють таку інфекцію, то вона має кинути курити? Обов'язково. Чому? Тютюнопаління і навіть пасивне куріння провокують до того, що може бути важкий перебіг захворювання. Усе людство, ми інфіковані різними збудниками, вірусами, бактеріями. Як уже, звісно, наука доказала, що кожна людина на планеті інфікована різними серотипами папіломовірусів. Але ж є такі серотипи, які викликають онкологічні захворювання. І створена вакцина проти онкологічних захворювань, які збудником яких являються папіломовіруси. З вашого досвіду, багато людей знають про таку вакцину як профілактику? Ні, небагато, на жаль. Хто повинен казати людям розповідати про вакцинацію проти рака шийки матки? Ну хто? По-перше, це сімейний лікар, да? До якого, по-перше, звертається людина доросла чи дитя. Вакцинація дозволяється вже з 9-річного віку.
дівчаткам з 9 до 14 років. Тобто з такого раннього віку вже можуть вже робити можна. Вакцинацію. До початку статевого життя рекомендована вакцинація. А імунітет не постраждає, якщо з такого раннього віку робити таку вакцину? Ні, взагалі, ні. Глузд вакцинації проти цієї хвороби заключається в тому, що після введення компонентів вакцини формується місцевий імунітет на слизових оболонках, а вірус потрапляє в організм через слизові оболонки. І якщо він на своєму шляху зустрічає захисний бар'єр з антитіл на слизовій оболонці, він не проникає в організм, у клітину і не викликає мутації і онкологію. А як часто слід робити таку вакцинацію? Якщо людина починає вакцинацію рано, з 9-річного віку до 14-річного віку, дві дози вакцини з інтервалом у 6 місяців пропонуються згідно інструкції. Якщо людина починає вакцинуватися з 15-річного віку, то вже і у дорослі потребує три дози вакцини. Ці схеми добре написані в інструкції, люди, які займаються вакцинацією, це знають. Акушер-гінекологи повинні займатися профілактикою онкологічних захворювань серед жінок. Педіатри, сімейні врачі серед дітей до 18-річного віку. А протипокази є, щоб не робити таку вакцину? Протипокази, вони єдині до усіх вакцин. Це лихоманка, це анафілаксія на попередню дозу вакцини, і це важка імуносупресивна терапія, коли людина не може відповісти адекватно на введення вакцини. І от ще одна хвороба, про яку хотілося б сьогодні згадати, і рекомендована вакцинація від неї, це сказ. Сказ. Тобто сказ буває не лише у тварин. Да, не лише, да. Отже, від сказу вакцинують не лише тварин і людей. І скажіть спочатку, це правда, що сказ має 100% летальність, якщо не зробити вакцину? Да. Сказ – це вірусна хвороба. Вона називається антропозоонозна, тому що на неї хворіють як люди, так і тварини. І людина інфікується цим вірусом при укусі, від, наприклад, від собаки, кошки, чи лисиці, вовка, чи інших тварин, м'ясоїдних тварин їх називають. Якщо тварина інфікована, хвора, вона через ослюняну рану при укусі вносить цей вірус, і вірус потрапляє в нервову систему і викликає запалення структур головного мозку, як центральної нервової системи, так і периферійних нервів. І має 100% летальність, тобто смертність. Вона не має ліків, немає, на жаль. Тому існує єдина мета – це профілактика. Використовують постконтактну профілактику засобами вакцинації. Якщо вже людина мала укус тварини, якщо це тварина взагалі не, ми не знаємо, яка вона, чи вона бродяча, чи вона, якщо домашня, то тут інша тактика. А якщо це бродяча дворова собака, наприклад, покусала, чи кішка сама набросилась на людину і укусила, то така людина повинна зразу звернутися в першу добу до лікаря-травматолога і повинна отримати вакцинацію живим ослабленим вірусом сказу. Це вірус все ж таки. Да, це вірус, він входить до складу вакцини. Ви згадали домашніх тварин, отже, за домашніми тваринами має все ж таки слідкувати ветеринар, до якого її водять. І спілкуючись з вами перед ефіром, ви згадали, що ветеринари мають робити таку вакцинацію в силу того, що вони працюють з тваринами. До речі, ми поспілкувалися з ветеринаром Олександром Кулаковим, ми телефонували йому, він зараз поза межами міста знаходиться, і запитали, чи всі ветеринари вакцинуються від сказу і чи обов'язково це робити. Я пропоную послухати те, що він нам розповів.
всі лікарі, які працюють безпосередньо з матеріалом у акварин, це лабораторії, та спеціалісти вірусологічних відділень повинні бути обов'язково вакциновані. Вони не мають навіть права працювати без довідки про щеплення на сказ. Частні ветеринарні лікарі згідно бажання та місця специфікації відділу діяльності. Це такі як лікар-лаборант, лікар-хірург, лікар візуальної діагностики або терапевт. Частина цих лікарів вони мають, в принципі, за все життя не стикатися з даними за хворобами і з такими ж самими тваринами. В Україні, на жаль, розповсюджена ситуація, коли людину можуть відмовити від щеплення після укусу тварин, мотивуючи те, що тварину треба знайти та спостерігати за нею, але щеплення в такому разі потрібно обов'язково і вимагати від лікаря-травматолога. Це стосується і лікарів, і звичайних людей, тому що лікарі всі зможуть на частному прийомі покусати тварини, і ми ж теж, як звичайні люди, можемо звертатися до пункту травматології. Бувають інколи випадки, коли волонтери відловлюють якусь тварину, вони думають, що вона хвора, відносять її до ветеринарного лікаря, ветеринарну клініку, ветеринарний кабінет або амбулаторію, а лікар проводить первичний догляд даної тварини, і в кінці кінців вона через 10 днів помирає у господаря або на якійсь перетримці. І тоді бували такі випадки, що дану тварину відправляють в лабораторію, виявляється з біологічного матеріалу, що вона хвора. І тоді всі лікарі даної клініки повинні були зробити вакцинацію примусово. Отже, такі випадки трапляються, що навіть вся клініка робить вакцинацію після такого випадку. І скажіть, будь ласка, ви сказали, що є вже після того, як вкусила тварина і виявлена, ну, про всяк випадок робиться, якщо не знають, яка це тварина. А щодо профілактики, треба робити звичайній людині, а не ветеринару? Ось просто так. Так, можна робити тим людям, які працюють з тваринами. Наприклад, у лабораторіях, які працюють з тваринами. Наприклад, ті ж ветеринари, єгері. Обов'язково повинні. А звичайні людині, ну, раптом хтось вкусить. А тобто ще в ендемічних зонах, от там, де зустрічаються сказ, коли нападають на людей дикі тварини, там теж повинна бути проведена вакцинація серед населення. І от ще один коментар Олександра Кулакова. Він нам розповів про те, як часто ветеринари мають робити щеплення від сказу. У людей існує практика здачі крові по наявності антитіл на хворобу, тоді, можливо, потрібно вакцинуватися, а можливо і немає випадку ніякого. Існує в лікарнях також графіки вакцинації на сказ. Через рік робиться вакцинація. На наступний рік береться біологічний матеріал кров, відправляється в лабораторію на титр антитіл. Якщо їх достатньо в даному організмі і вони активні проти даного хвороби, то вакцинації не потрібно. Якщо їх мало, то повторно робиться вакцинація. А взагалі вакцинація робиться кожні 5 років. Ось це, що нам розповів професіонал, який працює з тваринами і щодо питання вакцинації. І також пан Олександр нам повідомив, розповів про вакцину, яку вводять в організм. І він пояснив, що закупівлю таких вакцин для людей мають робити за кошти держбюджету. Перш за все, і на рахунок вільної вакцинації потрібно звертатися до імунолога на прийом. А всі інші випадки, як укуси або контакти з хворими тваринами, це вже вакцинація відбувається по зверненню до травматолога, як і ви вже також згадували. І лікар-травматолог, в принципі, може зробити її на місці. Так, да. У травматолога повинні бути такі вакцини. І ми маємо їх у місті, у Чернігові. Наступна хвороба, від якої є рекомендована вакцина, це ротавірус. Що це? Ротавірус – це збутник шлунково-кишкової інфекції у дітей раннього віку. Тобто все ж таки це збутник, а не хвороба. Це хвороба, але ж вона інфекційна. Інфекційна хвороба, і збудником її є вірус. Він називається ротавірус. Він потрапляє у організм людини фекально-оральним шляхом. Да. Це головний. І ротавірус виділяється з фекаліями, з каловими масами. Чому так важливо вакцинувати дітей раннього віку? Ну, навіть до 5-річного віку ця хвороба має значну таку тяжку значні тяжкі прояви, тому що вона викликає тривалу лихоманку, діарею, блювоту,
І навіть летальні випадки. Якщо який відсоток летальності може бути? Відсоток летальності дуже важкий, якщо дитина не отримує стаціонарну допомогу і інтенсивну регідратацію, тобто крапельне введення рідини. Тобто за такої хвороби обезводження? Да, 50% того, що дитина помре. І важкість хвороби проявляється у чим молодша дитина, тим важче перебігає хвороба. Наприклад, у странах Азії і Африки є така статистика, що там помирають мільйони дітей від ротавірусного гастроентеріту. І є захист, є вакцинація. Туди у склад вакцини входять живі ротавіруси, атенуйовані, тобто ослаблені. Вакцина представлена суспензією, яка капається у рот дитині. Дозволяється вакцинація з 6 тижнів життя до 6 місяців. Цю вакцину роблять до того, як дитина захворіла, під час або після? До того, як вона захворіла. Якщо дитина вакцинована двома дозами до 6-місячного віку, в неї не викликає важкого перебігу і серйозних ускладнень, якщо вона буде інфікована іншими серотипами ротавірусів. А взагалі таку вакцину як часто треба вводити? Дві дози з інтервалом мінімум 4 тижні. Захист тривалий, майже пожиттєвий, важких форм ніколи не буде ротавірусної інфекції. Але ротавірусами хворіють і дорослі люди, не тільки діти, але важкий перебіг. І велике значення ця вакцинація має у дітей до 5-річного віку. У нас залишається небагато часу. Ще хотілося б поговорити про таку хворобу, як енцефаліт. Що це? Кліщовий енцефаліт. Він лише кліщовий буває чи інших видів? Ну, ми зараз говоримо про вакцин-керовані інфекційні захворювання. Є захист, вакцинація проти кліщового енцефаліту, який викликається вірусом кліщового енцефаліту. Тобто цей вірус потрапляє при укусі кліщом людини, цей вірус потрапляє у центральну нервову систему і викликає запалення усіх структур головного мозку чи периферійної системи. І може людина померти від цієї хвороби. Вакцинація проводиться в ендемічних зонах, тобто там, де є ліси, тайга, де розповсюджені кліщі. Не кожний кліщ має цей вірус у своєму складі. Угу. Як пишуть, десь там 2% серед популяції кліщів інфіковані вірусом кліщового енцефаліта. Такі випадки в Чернігові ви спостерігали або в області в Чернігівській? Ні. Мені це невідомо, бо я не інфекціоніст, але я знаю, що у тих странах, де зустрічаються випадки, ця вакцинація є обов'язковою. Наприклад, у странах Західної Європи. Є вакцинація, вона дозволяється з одного року життя, і люди можуть вакцинуватися і мати захист. Пані Любова, у нас завершується вже час, і наостанок таке запитання, якщо можна коротко. Ви вже згадали, що всі ці вакцини мають бути зареєстровані в Україні, щоб їх можна було ввести. Чи потрібні якісь додаткові обстеження щодо цього вакцинування? Для вакцинації не потрібні ніякі дослідження, як не рекомендовані, так і не обов'язкові. Людина звертається до свого лікаря, лікар оглядає людину, з'ясовує стан здоров'я, бо хворі люди теж повинні бути вакциновані. Важливо, щоб людина не мала протипоказів, про які я вам вже сказала. Якщо людина не має протипоказів, а вона має якусь хворобу, це лікар вирішує, дозволяти чи не дозволяти. Це вже безпосередньо до лікаря звернення. До лікаря, да. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали. Залишилося ще у нас запитання. Сподіваюся, наступним разом ви також завітаєте до нас за студію. Ми продовжуємо з вами розмову про рекомендовані вакцини. А на прощання я хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про вакцини, які лікарі рекомендують робити, щеплення, які рекомендовані, але вони не входять в календар обов'язкових щеплень. Отже, слухайте нас завтра, а на сьогодні це все. На все добре. Прайм вечір акценти.